Депутати Чернівецької міської ради завершили свою роботу у цьому році. Податковий тиск на Чернівцігаз продовжується. Чернівецький піаніст зі світовим ім'ям повернувся до рідного міста. Новий тиждень розпочався. Про найважливіше понеділка вже готові розповісти вам журналісти телеканалу «Чернівецький промінь». У студії працює Марина Скінта. Доброго вечора. У новий рік з чистою совістю міська рада виконала почесну місію, вручила ордери на квартири сину Героя Небесної Сотні Юрію Аксенину, а також дружині загиблого захисника Марії Палехаті. Саме з цього розпочалось друге пленарне засідання Чернівецької міської ради. Минулого ж із 50 питань порядку денного народні обранці розглянули трохи більше половини. Нині вони продовжили свою роботу. Улюблені земельні питання порядку денного депутати міської ради залишили, так би мовити, на десерт, бо минулої сесії вони їх не встигнули розглянути. У доброму передноворічному настрої народні обранці продовжили пленарне засідання. Як справжні чарівники хотіли непомітно приземлити літаючий кіоск на його святе місце, тобто на Поповича 2. Але змінив хід новорічної депутатської казки Володимир Бишлей. Згідно рішення міської ради 11-го року, ми не маємо права давати нові кіоски на магістральних вулицях. Розуміючи, що кіоску не бути на Поповича 2, протеже цього питання дрінь помахом своєї руки. Пропоную, щоб не збурювати громадськість, зняти питання кіоску на вулиці Поповича 2. З розгляду і проголосувати це питання в цілому, тут є дуже багато питань підприємців. Це питання зняли з розгляду, але провладні добрі чарівники дали дозвіл на встановлення земельного сервітуту кіоскам тієї ж серії, які будуть працювати на проспекті Незалежності та Комарова. Легендарна земельна ділянка на Тургенєва 17А також не сходила з вуст депутатів, адже дехто має пряме відношення до цього клаптика золота у самому центрі Чернівців. От тепер ми дуже хорошо бачимо, що помінялась дійсно власть. Тяжело парнішком, да, господин Ветнянський? Це я о том, що я знаю прекрасно, ви підходили уже в перерыві к депутатам і просили проголосувати за этот участок. Это на Тургенева, это центр города. У меня есть предложение проголосовать, отказать и выставить этот участок на аукцион. Нині ж питання Тургенева вкотре виноситься на сесію міської ради, і власник хоче винести цю землю до ділянок не сільськогосподарського призначення, аби продати її на аукціоні окремим лотом. Щоправда, депутати спочатку вирішили провести розслідування, а потім виносити вердикт. Наталя Гадеш, Сергій Грубляк, Микола Стафі, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Депутати чи піаністи? Вже вкотре народні обранці Чернівецької міської ради були помічені у кнопкодавстві. Голосують за себе та свого сусіда, зазвичай, коли розпочинаються земельні питання. Так і було на останній сесії. Ганебну поведінку депутатів неабияк засуджує громадськість. Ганебна практика кнопкодавства продовжується, аби присоромити депутатів і направити на правильний шлях. Їхні молодші колеги, представники міського студентського парламенту, порівняли з регіоналами. Чим ви краще тих недолугих регіоналів, які голосували за закони 16 січня того року? Ми дуже просимо вас і вимагаємо, щоб ви були чесними і голосували лише за свій округ. Під час розгляду земельних питань 58-ї сесії було зафіксовано, як депутат від фронту змін Роман Дрінь, прикриваючись портфелем, голосує в дві руки. Мабуть, взяв приклад з його колеги Михайла Прозоровського, який також декілька разів відзначався у піанізмі. Очільник міста таке порушення вперто не помічав, допоки Володимир Бишлей не виніс це питання на загал. Олексій Павлович, я вас закликаю зараз повернутися до і переголосувати всі земельні питання, починаючи з 31-го шкурного питання. Закликаю свідомих депутатів не продовжувати і не брати участь в голосуванні, поки ці питання не будуть переголосовані. Владникам така пропозиція не сподобалась, а Олексій Каспрук не зміг знайти способу, щоб ухилитись від цього питання. Зараз відбувається така дуже важлива для нашого міста подія, конкурс підведення підсумків вчителю року. Я маю там бути, деякі депутати мають там бути. Навіщо обговорювати по-другому, по-третьому разу, то, що вже прийнято.
Викликом розбору між депутатами стало питання незаконного поділу земельної ділянки на Суворова 2Б товариством «Фенікс Інвест», яке, до речі, лобіюють депутати з фракції «За батьківщину». У четвер, 26 грудня, «За» проголосувало 32 народних обранці. Однак згодом виявилось, що троє депутатів, голоси яких було враховано, були відсутніми під час голосування, а їхніми картками хтось вдало скористався. Регламент міської ради вимагає персонального голосування, а отже прийняте рішення можна вважати незаконним. Метод боротьби з піаністами один – потрібно внести зміни до регламенту. Якщо депутат залишає сесію, він так само під розпис дає в орхвідділ свою картку для голосування. Достроково ще залишає. Якщо достроково. Олексій Каспрук неодноразово заявляв, що до кнопкодавства ставиться дуже критично. Проте, коли свої депутати голосують в дві руки за шкурні питання, мер чомусь очі закриває. Боремося, хоча відверто кажу, кнопкодавили, кнопкодавля, і кнопка будуть давити. І особливо, коли рішення йде про земельний дерибан, про дерибан майна, про грошові питання. Тому що для них це принципово, це засіб існування. За ці гроші можуть хату будувати. Ось і в депутатів виникло до Каспрука чимало своїх запитань. Відповідь Олексія Павловича була у звичному для нього стилі. Ви згодні з тим, що він був проголосований неправильно? Можливо. Є комісія з питань законності, етики. Вона розгляне все, буде висновок комісії. Тобто без комісії рішення з цього приводу для себе ще не прийняв? Ну, для себе, да. Я для себе рішення ще не прийняв, тому що немає в мене, скажімо так, підстав поки що довіряти аргументам. Зрештою, 9 незаконних рішень Рада так і не скасувала, бо не вистачило голосів. Щоправда, вихід з цієї ситуації є. Олексій Каспрук протягом 10 днів може накласти вето. А чи зробить він це, побачимо найближчим часом. Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Микола Стафій, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь. Податковий тиск на «Чернівцігаз» триває. Підприємство очікує нову, неаргументовану, за словами газовиків, перевірку. Що саме вимагають від «Чернівцігазу» та яку відповідь готують працівники організації, знає Юлія Задорожняк. 12 годин на день на улюбленій роботі. І так уже 9 років. Микола Вишневський – майстер аварійно-диспетчерської служби ПАТ «Чернівцігаз». Приємний колектив, цікава специфікація самої роботи, з людьми працюємо. Але він і ще 1500 працівників можуть залишитися без роботи. Впродовж 4 місяців фіскальні служби краю проводили перевірку підприємства «Чернівцігаз». Результатом став акт, який газовики вважають абсурдним. Всі тлумачення, всі припущення базуються на якихось таких, вибачте, взятих з стелі фактах. Не фактах, припущення. І ціна цих припущень – 37 мільйонів гривень. Чому саме такий штраф податково аргументувала голові правління? Аргументація дуже проста. Так як нічого не знайшли, взяли крупну операцію з купівлі-продажу природного газу і вивели його, її в статус сумнівної. Ці 37 мільйонів можуть стати фатальними для області і особливо для працівників підприємства. Бо після такого штрафу «Чернівцігаз» стане банкрутом. Я готовий стверджувати і готовий би був захищати нашу позицію в суді щодо неправомірності винесення цього наказу. Що робить податкова? Все дуже просто. Вони визнають документи недійсними, а після того визнають самі операції недійсними. Що протирічить як законодавству, як абсолютно простій логіці. Тобто за логікою фіскальної служби, якщо ви купили кілограм картоплі, а касир видав неправильний чек, то ваша купівля є незаконною і вас треба оштрафувати. Таких фактичних і логічних помилок у податківців більше, ніж достатньо, розповідають в організації. Прозвучало, що в нас головний бухгалтер – жінка від керівника фіскального її служби, і що вона у нас дуже хвороблива, і тому так довго йшла перевірка. Так ось, наш головний бухгалтер – мужчина, він не хворіє, слава Богу, і всі документи надає вчасно. Такі рішення й акти податкової Віктор Горда вважає не на часі політизованими. Така сама тема, як російська мова, як різність України. Тобто, хто би не прийшов на політичний олімп, ми завжди чуємо одну і ту саму риторику, яка до реальності не має ніякого відношення. Але підприємству нема чого приховувати, і воно вже готується оскаржити у суді дії чернівецьких податківців. А Микола разом із колегами готові страйкувати і боротися за право ходити на улюблену роботу та отримувати зарплату за нелегку працю. Ми з працівниками будемо виходити, бо на сьогоднішній день працювати без заробітної плати – це важко. Юлія Здорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі про те, що треба зробити, аби заповітна мрія втілилась у життя. Та про те, як небайдужі буковинці збирали гроші для сімей військових, які загинули в зоні АТО. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Promi.CV.UA. У зоні проведення АТО продовжується тенденція до зниження кількості збройних провокаційних обстрілів позицій українських військових з боку бойовиків. Також не зафіксовано фактів використання терористами важкого озброєння. Водночас бойовики проводять нарощування і перегрупування сил. Зокрема, за даними розвідки, за останні три доби до Донецька прибули декілька колон вантажівок з боєприпасами. За даними розвідки, у Донецьку на окремих блокпостах так званої ДНР бойовики бандформування «Восток» перебувають у стані наркотичного сп'яніння та шукають медичні препарати для власного використання. Ми попереджаємо і закликаємо місцевих мешканців бути обережними та без нагальної потреби не перетинати блокпости, оскільки поведінка озброєних наркоманів є неадекватною та небезпечною. За останню добу загинув один український воїн. Поранених немає. Верховна Рада України прийняла у другому читанні і в цілому проект державного бюджету на 2015 рік. За це рішення проголосували 233 народних депутати із 329 зареєстрованих у залі. Бюджет на 2015 рік розраховано з прогнозу падіння економіки в 4,3% при інфляції 13%. Доходи кошторису встановлено в розмірі 475 мільярдів 240 мільйонів гривень, видатки – 527 мільярдів 194 мільйони і граничним обсягом дефіциту держбюджету у 63 мільярди 670 мільйонів гривень. Прем'єр-міністр, представляючи бюджет, зазначав, що документ будуть коригувати залежно від домовленостей з кредиторами. Причому перший такий перегляд відбудеться не пізніше 15 лютого 2015 року. Яценюк нагадав, що на безпеку і оборону в бюджеті виділено 90 мільярдів гривень. Крім того, фонд регіонального розвитку отримає близько 3 мільярдів гривень, ще 500 мільйонів гривень піде на республіканську дитячу лікарню «Охмадит». Яценюк також зазначив, що Кабмін готовий включити в законопроект пункт про перегляд зарплат чиновників у бік скорочення. Місія Міжнародного валютного фонду розпочне роботу в Україні 8 січня. Згідно із заявою, МВФ оперативно працює над забезпеченням продовження обговорення з представниками влади України програми реформ, що підтримується МВФ, націленої на стабілізацію економіки України та відновлення сталого економічного зростання. Очікується, що місія завершить свою роботу до кінця січня. Раніше представники МВФ перебували з візитом в Україні з 9 по 18 грудня. У квітні 2014 року МВФ схвалив дворічну програму фінансової допомоги Україні на суму 17 мільярдів доларів. До Києва вже надійшли два транші допомоги обсягом у 3 мільярди 200 мільйонів і 1 мільярд 400 мільйонів доларів. 15 січня в Астані відбудеться чергова зустріч у нормандському форматі щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Про це заявив президент України Петро Порошенко. За його словами, зустріч відбудеться за участі президентів Росії, Франції та канцлера Німеччини. Крім того, Порошенко зазначив, що також передбачається повернення до Женевського формату переговорів за участі представників США та ЄС. Востаннє переговори у нормандському форматі пройшли 22 грудня. Після цього у Мінську відбулося засідання тристоронньої контактної групи щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Тоді, зокрема, сторони домовилися про обмін полоненими. Напередодні президент Казахстану Нурсултан Назарбаєв заявив, що готовий допомогти вирішити кризу на сході України. Цей свій намір він підтвердив під час візиту до Києва 22 грудня. Пасажирський літак авіакомпанії AirAsia, який летів з індонезійського міста Сурабая до Сінгапуру, втратив зв'язок з наземними службами в Джакарті. Це сталося о 6:20 неділі за місцевим часом, коли літак був між островами Ява та Калімантан. Незадовго до цього пілот просив про зміну маршруту, аби уникнути негоди, йдеться у заяві AirAsia. Як повідомив міністр транспорту Індонезії, пілот хотів підняти літак до 11 тисяч метрів, щоб обійти хмари. На борту лайнера Airbus A320-200 перебувало 162 людини, більшість із них – індонезійці. Відомо, що серед пасажирів було три громадянина Південної Кореї, а також британець, малазієць та сингапурець. Серед семи членів екіпажу був француз. Пошукові роботи у повітрі, які тривали весь день, призупинили з настанням ночі. Однак деякі човни продовжують пошуки у морі. Глава Національного пошукового та рятувального агентства Індонезії Бамбанг Соелістіо заявив, що лайнер імовірно упав у воду і лежить на дні моря. AirAsia є бюджетною авіакомпанією, заснованою у Малайзії, яка ніколи не втрачала своїх літаків.
Суд розглянув справу щодо оскарження активістом Олегом Сірманом постанови адміністративної комісії при виконавчому комітеті Шевченківської у місті Чернівцях ради про стягнення штрафу. 31 липня громадський діяч розклеював інформаційні листівки про чиновників міської ради, які були причетні до закупівлі неякісних бронежилетів. За це Олега Сірмана звинувачують у порушенні правил благоустрою. Сам же активіст запевняє, діяв у межах чинного законодавства, а інформаційні матеріали розміщував у встановлених місцях. Заслухавши позицію сторін, суддя Шевченківського районного суду винесла рішення. Оскільки на зазначення обставин подано доказ, який не стосується оскарженої постанови номер 7 від 19 вересня 2014 року, не засідання адміністративної комісії, де було прийнято рішення про накладення штрафу, яке оскаржується в розмірі 340, а засідання виконавчого комітету, яке не стосується і не оскаржується, то суд відхиляє дослідження даного доказу. Тому 16 січня справу розглядатимуть повторно із залученням свідків. У нього не було таланту, а була лише мрія. І завдяки напруженій роботі над собою чернівецький піаніст Олександр Куконін досяг музичного олімпу Франції. Нині музикант зі світовим ім'ям повернувся до рідного міста із концертом. Що він радить молодому поколінню мрійників – дивимось. 1999 рік. Дитячий журнал. Рубрика «Що я чекаю від Діда Мороза». Маленький чернівчанин Сашко ділиться, що мріє стати всесвітньо відомим музикантом. 2014 рік. Найпотужніші зали Франції запрошують його грати на фортепіано. Але немає майже досконалості, каже музикант. До сьогоднішнього часу я постійно знаходжу якісь собі речі, які можна виправити, які можуть стати кращими. Я думаю, що це нормально для кожного артиста, бо якщо людина думає, що вона вже все знає, то це, мабуть, кінець. А почалося все з багатьох годин наодинці з Моцартом, Шубертом, Бетховеном, розповідає мама Олександра. Не завжди дитина в 3-4 роки може 2 години поспіль слухати якусь класичну мелодію. І ми зрозуміли, що він музику любить не просто як звичайні люди, а якось по-особливому. Тішив Олександр Куконін своєю музикою спочатку друзів і родичів. І кілька хвилин могло бути і до години, в залежності від бажання слухачів. А віддали Сашка до музичної школи просто за традицією. Якийсь етап в житті, і діти починали вчитися в музичній школі. Хтось закінчував, хтось не закінчував. Це було не так важливо. Важливо було отримати якусь початкову музичну освіту. Провчився рік, але не зміг скласти іспити, щоб перейти до наступного класу. І тоді мрії бути великим музикантом опинилися під загрозою. Але наполегливе навчання і вже за рік наздогнав музичну програму. А далі успішні прослуховування в Москві, музичне училище, консерваторія, майстер-класи в Ізраїлі і запропонували навчання у Франції. З того часу світ почув музику Олександра. І тепер хлопець сам викладає французам. У мене є аматори, які приходять, їм вже за 60 і хочуть вивчити, як грати на фортепіано. І розповідає їм секрети успішного виступу. Якщо грає професіонал, то мозги не зупиняються ні на секунду. Музиці постійно треба передбачувати, що буде далі. Тобто, коли ти починаєш, ти маєш думати, як то буде закінчуватися. Ми маємо бути повністю вільні, ніде не має бути ніяких зажатостей, ніякого напруження. До Чернівців Олександр приїхав із концертом. І батьківська квартира, як і в мріях, заповнена квітами шанувальників. А малеча, яка лише вчиться мріяти, музикант радить не боятися, шукати хороших учителів по життю і наполегливо працювати. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь. Спорт заради благодійності. У Чернівцях провели турнір зі змішаних єдиноборств «Не маємо права забути». На заході збирали гроші для сімей військових, які загинули в зоні АТО. Небайдужі буковинці продовжують допомагати нашим захисникам на сході країни. Цього разу у Чернівцях організували змагання зі змішаних єдиноборств «Не маємо права забути», щоб вшанувати пам'ять загиблих у зоні АТО та зібрати гроші для їхніх сімей. Участь у турнірі взяли представники 7 спортивних клубів області. Виступили близько 70 спортсменів. Кожній сім'ї було роздано запрошення за неділю. Ми їздили персонально по квартирам, де живуть люди. 9
сімей ми знайшли, із 10 це нам дав адресу нам дав міський воєнкомат. Гроші надали благодійники, бізнесмени та присутні глядачі. Головним спонсором турніру виступили ПАТ «Чернівцігаз». Ми прийняли рішення проспонсорувати сам турнір, а ті кошти, які ми зберемо сьогодні, будуть направлені саме для нашого госпіталя, для допомоги нашим бійцям. До нас звернулися організатори, і ми завжди приймаємо участь в таких проєктах, йдемо на зустріч і розуміємо, що це та допомога, яку ми можемо зробити саме сьогодні. Гроші вручать сім'ям особисто. Також на зібрані кошти закуплять інвалідний візок, який через представника військкомату передадуть нашому пораненому бійцю в зоні АТО. Юрій Гоманович, Микола Остафій, Чернівецький промінь. Далі інші спортивні новини в огляді наших журналістів. Колишній волейболіст чернівецької команди «Будівельник Буковина» Віталій Сухінін розпочав виступи у іракському колективі «Шаклава». У складі будівельників Віталій став переможцем вищої ліги чемпіонату України та срібним призером вітчизняної суперліги. Після виступів у Чернівцях Сухінін грав за команди «Кримсода Красноперекопськ», «Новатор Хмельницький» та «Фаворит Лубни». У 12-му турі футзальної екстраліги хмельницький спортлідер «Плюс», який тренує чернівчанин Віктор Млинець, розгромив на виїзді команду «Сум» до «Суми» 11-2. У складі спортлідера «Плюс» тричі відзначився колишній гравець чернівецького «Меркурія» Сергій Рибак. Після 12 турів хмельницький колектив посідає у екстралізі четверте місце. Наступний матч команда наших земляків зіграє 18 січня. 1/8 фіналу Кубку України підопічні Віктора Млинця протидіятимуть львівській «Енергії». Колишній нападник чернівецької Буковини Владислав Коробкін виступає у чемпіонаті Харківської області за команду «Електроважмаш Харків». Колектив екс-гравця буковинської команди виграв чемпіонат Харківщини, а Владислав забив 17 голів. Партнерами Владислава Коробкіна у «Електроважмаші» є такі відомі футболісти, як Олександр Яценко, Ігор Цегрилаш і Богдан Єсип. 4 роки тому Владислав Коробкін став кращим бомбардиром Буковини та допоміг нашій команді здобути путівку в першу лігу. Таким був понеділок. Зараз нагадаю ще раз про найголовніше. Депутати Чернівецької міської ради завершили свою роботу у цьому році. Податковий тиск на «Чернівцігаз» продовжується. Чернівецький піаніст зі світовим ім'ям повернувся до рідного міста. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». Отож, побачимо.